Добрий день, сьогодні підсівали люцерну. Підсіяли руками, бо в тому году поганенько вона зійшла. А тепер ось з буринами погасаємо. Думаємо, буде зійде. Подивимося, як ми насіяли тут руками. Там он та стара, ну, прошлогоднішня. Так що. Декой де прийнялася, де глибше була. В тому году ми сіяли її із селітрою. В одному місці у нас прийнялася, тут ось рядом, вон огород. Там іще один отут. Там хорошо прийнялася, а тут щось, чи бугор, чи може що дождів не було. Ну, коротше, такий результат. Це прийшлися ми, ну, руками підсіяли, не хотіли вже сівалку цепляти, ячмінь. Ну, руками посіяли. Зараз почти чорний пар зробимо. І тут теж, зараз я перейду. На цьому крайку у нас тут два огорода, три огорода. Сьогодні їздили там, купляли у нас люцерну насіння. Коротше, стоїть 195 гривень кілограм. Це в тому году тут сіяли. І теж так посходило, ну, більш-менш нормально. Зараз тут теж низ чи вверх там посипемо, посіємо. Повністю всю люцерну проборонуємо. Ми її завжди боронуємо, раза два. Оце як тепло настає, допустимо, вже ось, бачите, земля почала крошитися. Зараз він ще повністю всю люцерку заборонує, щоб дати їй воздуха. Ну і дощик накапує, якраз хорошо. В степу ми поборонували, зайнялись люцерною. Так що починаємо трудові дні просипатися. Так що отак от. Там відео я потім сніму, що у нас вийшло чи не вийшло насчет посіва люцерни руками і боронами самими. Щоб самими боронами. Раніше так робили, ну і ми вирішили попробувати. Це нам старі, дуже старі агрономи посоветували. Ну і отак. То зараз такі діла, поки. На днях будемо там пшеничку підсівати, бо у нас пшеничка в степу не очень. Щось не прийнялось. Тут біля огорода у батьків прийнялось нормально, а в степу щось така рідкувата, що рішили ячмінем її підсіяти, потім удобрити. Ну, а там далі результат, звісно, подивимося, що ми насіємо. Хочемо риснути, попробувати. Ну, так, все. Така от люцерочка взимо, бачиш? Це удобрення їх поки не вносили. Ну, наверное, і не будемо, бо це перший год. Тут по соях ми її сіяли. Я думаю, вона вискочить. Так що, отакі діла. Добре, всім до свидання. Всім удачі.